Доброго здоров'я вам! Літо 2015-го – найспекотніше за останні 135 літ, наголошують медики. Нестерпна спека у багатьох подолян провокує погіршення самопочуття і головний біль. Препарати, які нам призначив лікар, можна доповнити дієтою. Часто-густо ліки у нас просто під руками. Зокрема, американські вчені з'ясували, що нормалізувати кров'яний тиск може звичайнісінький кавун, у якому багато амінокислот, які мають таку функцію. Втім, чимало людей полюбляють у літній сезон споживати диню. Вона, безумовно, корисна. Проте не всі вміють правильно їсти цей фрукт. Диня – продукт важкий, тому слід вживати її за 2 години до основної їжі або після неї. А от матерям, які годують немовлят, хворим на цукровий діабет, виразкову недугу шлунка, варто обминати ці ласощі. МОЗ уже з вересня розпочне закупівлі ліків через 3 міжнародні організації. Вони будуть закуповувати необхідні медикаменти за 7 державними програмами. ВІЛ-СНІД, туберкульоз, імунопрофілактика, дитяча і доросла онкології, вірусний гепатит, гемофілія і рідкісні захворювання. У МОЗі впевнені, що міжнародні організації завезуть в Україну необхідні препарати дуже швидко. У них є багаторічні контакти з виробниками, а також запаси готової продукції на складах. І, безумовно, у такий спосіб можна буде уникнути посередників та бюрократичних перепон. Перший дзвоник невдовзі покличе дітей до школи. Якщо ви не встигли купити для дитини ранець та інші шкільні приладдя, не біда, їх чимало на ринку канцтоварів. Важливо правильно підібрати, аби не зашкодити здоров'ю дитини. Про це у наступному сюжеті. Придбання шкільного приладдя – особливий процес у житті батьків та дітей. І щоб добре зібрати дитину до школи, важливо врахувати у першу чергу якість ранців, зошитів, ручок та вплив їх на здоров'я школяра. Отож, ранці, портфелі, сумки. Їхня вага не повинна перевищувати 5-6% ваги дитини. Інакше учень буде сутулитися, нагинатися уперед, а це може призвести до порушення постави. Ранець повинен бути із жорсткою внутрішньою ставкою на спинці. Лямки повинні бути достатньо широкими із пом'якшувальними подушечками, аби не врізалися у спину, а в ідеалі мати кріплення і на груди. Для безпеки дитини бажано, аби на ранці були світловідбивні елементи. Це дозволить водіям бачити учня на дорозі темної пори. Нині на ринку є чимало ранців із рельєфними покриттями, які розподіляють навантаження і масажують спину. Важливо врахувати якість замків, кількість відділень, аби дитині було зручно користуватися ранцем. Портфелі і сумки, які носять на одному боці, для школяра не бажані взагалі. А для профілактики виникнення проблем зі спиною лікарі радять займатися спортом. Також важливо подбати про робоче місце школяра. Якщо дитина сидить рівненько, лікоть на цьому, на столі, ну, у мене, мені трошки не підходить, але мені вже не важливо. До виска. Отак от. Стілець, щоб коліна були зігнуті під кутом 90 градусів, гомілка і стегно. Оце буде правильне робоче місце. У виборі зошитів, ручок, олівців, пеналів для дітей важливий зовнішній вигляд. Тож простежити, аби шкільне приладдя не містило шкідливих речовин і відповідало санітарному законодавству України, повинні батьки. З початку 2015 року понад 1000 бійців із зони АТО проліковано у медичних закладах Міноборони. Нині тут проходять реабілітацію ще понад 1500 поранених. 25 військових лікуються за кордоном. Безумовно, зцілювати їм треба не лише тіло, а й душу. Необхідна тривала психологічна реабілітація. І не тільки бійцям, а й їхнім родинам. Стрес та відчуття страху і тривоги за рідних та близьких людей відчуває тепер більшість українців. Що робити? Як зарадити біді? Про це далі у програмі. Локальні війни – то не лише загроза безпеці, страх втратити близьких, родичів, опинитися без житла і роботи. Ці небезпеки щодня нависають над нами, роз'ятрюючи свідомість, серце і душу.
Не в кожного психіка готова впоратись із подібними викликами. І наш організм волає про допомогу. Стрес – це є відповідна реакція організму як відповідь на сильну дію зовнішнього подразника. Зовнішні подразники можуть бути різні. Але забігаючи трішки назад, я хочу сказати, що завдяки стресу вижило людство. І як це можна підтвердити? Ось представте собі, що людина вийшла на галявину лісу і перед нею зграя диких звірів. Як їй підняти всі мобілізаційні сили, щоб виграти цю зустріч? Відповідно, спрацьовує нервова система, запускає відповідно другі системи організму, і внаслідок цього, ви знаєте, кажуть такі терміни, що ось який адреналін. Так ось іменно це викидається велика доза адреналіна. І що тоді можна побачити збоку? У людини стають широкі зіниці, шкіра блідіє, але замість цього всередині людини починає все частіше працювати серце, все більше піднімається тиск, змінюється різко обмін речовин, викидується рівень глюкози. І це все призначено для того, щоб мобілізувати всі потенційні запаси організму людини на вихід із критичної ситуації. І тільки завдяки цьому суспільство змогло вижити. Чому? Тому що треба було бігти, наприклад, від звіра чи боротися з ним години, а це потрібно було надусилля. Як зараз, знаєте, модний термін, кажуть супермен. Ну, щось подібне в цьому плані і відбувається тоді, коли людина поставлена в такі надзвичайні стани. Як то часто буває, нам не сила стримати власні емоції, особливо вдома, в колі сім'ї, друзів, на роботі, коли ми вважаємо, що поруч усі рідні, близькі, усі свої, і можна нарешті розслабитися, дати волю роздратуванню і гніву. Заклопотані власним життям і переживаннями, не помічаємо страху, болю та відчаю інших. Чи може стан стресу передаватись від однієї людини другої? Так, звичайно. Якщо ви спілкуєтесь з людиною певний термін часу, яка перенесла стрес, то у кожної третьої людини оцей стан стресу, стан тих змін в організмі передається, тобто, або, як кажуть, індукується на другу людину. Тим більше це стосується телевізора. У кожної четвертого пацієнта, який приходить на прийом, можна констатувати, що стрес він отримав через надмірне, як то кажуть, бажання дивитись телебачення. Особливо ті передачі, які визивають викид адреналіна. Адже людина стає свого роду співучасником тієї телепрограми, співучасником тієї картинки. І ось цих на кожного, ось цей ефект телебачення на кожного четвертого він відбивається. Стрес інколи складно помітити в очах навіть близьких нам людей. Надто коли діти, наслідуючи старших, намагаються приховати свій страх, емоції, переживання. Якщо стрес короткої дії, можливо, їм дещо вдається приборкати пристрасті, але тривалі психологічні атаки украй небезпечні. Останній час ми маємо, на жаль, справу з хронічним стресом. Тобто стресом, який триває тижні, місяці. І ось оцей стрес, він приводить до багатьох станів, якими займаються вже лікарі. Слід сказати, що навіть той гострий стрес, про який ми коротенько розказали, як приклад, як я, звичайно, говорив, він може, здавалось би, нічим не проявитись. Але проходить два навіть місяці, і ось цей пережитий стрес приводить до появи тієї чи іншої скритого захворювання. Це стосується і, наприклад, цукрового діабета, і гіпертонічної хвороби, порушень мозкового кровообігу, яке прискорюється, і так далі.
Медики зауважують, тривожність – це перша ластівка депресії, і якщо її не подолати, наслідки можуть бути жахливими. Тож, якщо картинка на екрані вас бентежить чи лякає, змініть її. Дратує робота – шукайте собі заняття до душі. Професійний стрес також поволі вбиває нас. Ще є психологічний стрес, емоційний стрес. Ось коли людина зустріла звіра, це ж є психологічний емоційний стрес. І так далі видів стресу. Ну, вже, як кажуть, не грає роль, що визвало, а грає роль, чим це закінчується. Шукайте друзів, які стануть вашим оберегом від тривог світу цього. Але вони мають розуміти, що їхнє слово може стати як бальзамом для вашої душі, так і грізною зброєю. Сілить, вразить чи вб'є слово залежить не лише від значення, а й інтонації, з якою воно вимовлене. Якщо подивитись на людину, яка переносить хронічний стрес на роботі, в побуті і так далі, коли, як кажуть, на голову весь час щось одне капають, і вона вже не витримує цього всього, вона входить в стадію хронічного стресу. Ось як можна побачити збоку, що людина знаходиться в стресі? Вона виражає неадекватно гнів, вона неадекватно починає плакати, або ви бачите, що вона засумувала і заглибилась в себе, або бачите, що тратить концентрацію уваги, їй приходиться декілька раз повторяти, щоб вона усвоїла ту інформацію і виконала ті інструкції, яку хочуть окружаючі. А що ж відчуває сама людина? А сама людина, приходячи на прийом, особливо часто, скаржиться мені, що каже, в мене втомлюваність. Я рано ще хотів полежати. У мене періодичні головні болі. Появляється якесь серцебиття, неприємні відчуття в області серця, погіршився апетит, поганий сон. Змінився настрій. Ну, якось каже так, що вже жити людина не може. За метушнею і клопотами сірих буднів люди помилково вважають, відкладу проблему на потім, до ліпших часів. Та й взагалі, може воно якось мине. Час і справді хороший лікар, але не в цьому разі. Стрес, як правило, хронічний визиває так називаємо індуковано визвану ту ж саму гіпертонію. На фоні стресу той самий адреналін піднімає кровяний тиск. А кровяний тиск б'є по судинах голови. Адреналін дає звуження судин голови. А якщо людина хворіє вже давно судинними захворюваннями, на жаль, великий, це шах до інсульта. Цього абсолютно нікому не треба. Або візьмемо ще одне. Досить часто це бачать ендокринологи, неврологи, що після перенесеного стресу пройшов якийсь час і проявився цукровий діабет. Діти, які довго засиджуються біля телевізора чи комп'ютера, частіше хворіють. Не дозволяйте своїм чадам дивитися більше 2-3 годин телепередачі. Цікавтеся й тим, що дивляться ваші діти. Під приціл телекілерів насамперед потрапляє дитяча душа. А вона ж бо така вразлива. У дітей, які живуть у зоні бойових дій, чи недавно переселилися, тікаючи від війни, психологи фіксують симптоми затяжного стресу. У дітей, коли є хронічний стрес, зменшується кількість гормона росту. Тобто дитина не росте і нічого неможливо зробити. Казалось би, що дитина в стресі, а вона маленькою залишається. Хіба це нормально? Або беремо гінекологічну проблему. Адже 30% безпліддя знаходиться в фазі тоді, коли є на фоні хронічного стресу. Лікують гінекологію, да не гінекологію треба лікувати. Стрес зніміть. Останнім часом все більше українців звертаються по допомогу до психологів. До того ж, як стверджують експерти, ціна за порятунок душ доволі часто зовсім не відповідає якості лікування. Конкуренція на ринку душевного здоров'я нації виросла настільки, що зцілювати душу і тіло взялися навіть ті, хто ніколи чимось подібним не займався. Стережіться шарлатанів. У вашій сім'ї буде все добре, якщо кожен чоловік буде знати, що її дома жінка є тил. Це та крепость, та амбразура, за якою тихо, ша і є підмога. Коли з цієї амбразури чоловік буде виходити як лев, і вже ніхто його не візьме, ніякий стрес. Ось роль дружини – це тил. І ось тоді
не буде розвиватися на фоні хронічного стресу, який визиває потім депресію, не буде розвиватися ішемічна хвороба серця, як основний із, як кажуть, причин смертності. А доказано, що якщо ішемічна хвороба серця за протязі 6 місяців виростає на фоні хронічного стресу на 40%. І на 60% шанс померти виростає на фоні стресу через цей термін. Доклади серця свого до навчання і вуха свої до розумних слів, сказано у притчі Соломона. Чуйне і розумне серце, звісно, може підказати вам, як діяти у тій чи іншій ситуації, які переконливі слова знайти і де шукати правильні рішення. Чоловіки більше з негативом реагують на стрес. Жінки якось, вони природа, слава Богу, дала їм більшу здатність виживати в будь-яких екстремальних ситуаціях, а чоловіка менше. Чоловіки – це підмога жінкам. А того цю підмогу трошки жінки бережіть, бо хто буде вам допомагати і слухатися? Треба ж це робити. Я вам хотів би на кінець передачі сказати, ви знаєте, крім негативних якихось елементів стресу, є ще один такий стрес, який, я би сказав, з позитивом. От стрес кохання, стрес любові, стрес від бачення дорогої людини. Хай такий стрес завжди вами буде супутником вашого життя. Хай вам щастить! Тривала спека підвищує на 20% ризик утворення тромбів, застерігають медики. Якщо ви палите, то небезпека зростає в рази. Добре, якщо ваші судини у гарному тонусі і захисна протизгортальна система спрацює вчасно та розсмокче тромб. У гіршому разі цей згусток крові може закупорити судину і спричинити інфаркт міокарда, інсульт і навіть смерть. Аби запобігти цьому, пам'ятайте про чисту воду. Пийте щонайменше 2 літри на добу. Літнім людям, аби полегшити навантаження на серце та нирки, треба зменшити цю норму до 1,5 літра. Скоротіть у спекотні дні калорійність страв і спростіть раціон, споживаючи вегетаріанську або дієтичну їжу. Наша наступна рубрика присвячена квітотерапії. І сьогодні ми розповімо вам про дивовижні квіти – мальви, якими наші предки розписували стіни та печі і залюбки висаджували їх біля садиб. Душа мого народу – рушники, барвінками і мальвами зігріта, співається у пісні. А ще кажуть, мальви – символ сонця, тому писанку із таким знаком дарують на щастя. Український віночок – то не лише краса, а й оберіг, зауважують дослідники давнини. Так уже склалося, що окрім державної символіки, є ще народні символи – вишитий рушник, вінок, червона калина, чорнобривці і, звісно ж, мальва, як символ віри, надії і любові. Здавна ця тендітна квітка уособлювала духовне коріння українців. Як стверджують дослідники давнини, не було колись села, а в ньому хати, де б не росли під вікнами мальви – прекрасні обереги нашої духовної спадщини. Усім, хто вирушав у далеку дорогу, ці квіти нагадували – там земля мила, де мати народила. За народними переказами, добрі душі наших предків оселяються на мальвах і оберігають нас. Тож і не дивно, що й дотепер мальви, або як їх іще називають у нас калачики, прикрашають садиби українців. Їх висаджують уздовж полів та навіть доріг, аби ті, хто вирушає в далекі мандри, завжди пам'ятали про рідну землю і батьківську хату.
Безліч відтінків від білого, рожевого до червоного та багряного створюють дивовижну веселку. Втім, ця прекрасна квітка не лише милує наше око, а й помічна при певних недугах. Відваром дикої мальви світлих відтінків лікують бронхіти, кашлі, роблять примочки. Із культурних рослин темного кольору виготовляли природні барвники. У народній медицині використовують листя та квітки, які збирають у період цвітіння. Рослина має протизапальну, в'яжучу та проносну дію на організм людини. Завдяки цілющим речовинам її застосовують у лікуванні захворювань верхніх дихальних та сечових шляхів, шлунково-кишкового тракту, при ожирінні. Внутрішньо препарати мальви лісової фітотерапевти призначають у лікуванні таких недуг, як запалення легенів, бронхіти, ларингіти і трахеїти, гастроентерити. Відвар із кореня та стебел радять людям із хворобами серця. Як зовнішній засіб використовують у дерматологічній практиці. Для полоскання горла прикладають до обпечених ран. У лікуванні променевої хвороби інколи застосовують сік кореня чи плодів мальви. Англійський анестезіолог і вчений Генрі Бічер, який стояв біля витоків феномену плацебо, довів, що віра у зцілення буває сильнішою від ліків, і в третині випадків хворим можуть допомогти не пілюлі, а їх імітація. Воістину безмежні ресурси нашого організму, зокрема мозку людини. Між іншим, сер Генрі висловив досить слушну, як на мене, думку. У цьому світі багатими нас робить не те, що ми отримуємо, а те, що віддаємо. Ніхто не може сказати, бідний він чи багатий, зазирнувши до своєї книги доходів та витрат. Багатою людиною робить її серце. Тож нехай ваше серце завжди буде здоровим, добрим і чуйним до себе та інших. Удачі вам!